Жителі цих багатоповерхівок ще у 2010-му створили ОСББ, мають власне опалення, а відповідно і суми у платіжках менші. На технічному поверсі – дахова котельня. Гарячою водою та теплом квартири забезпечують ось ці модулі. Серце нашої котельної – 5 модулей. Производство Великобритании не менее там 22 градусов, может быть, по статистике у кого-то больше или меньше, это зависит от этажа. Володимир дозволяє нам зазирнути до свого царства. Доступ до котельні має обмежене коло людей лише Володимир і фахівці, що обслуговують обладнання. Вперше за роки роботи котельні всі термометри тут показують нулі. На общем собрании жильцов прийнято рішення. Горячую воду мы не используем, отопление нам не надо, и так тепло. То есть дойдем до отопительного сезона, будем смотреть по температуре, включать именно тогда, когда по закону или там по решению руководства города. Вентилі на газорозподільчому пункті запломбовані, бо невідомо, за якою ціною буде газ восени та чи буде взагалі, пояснює голова ОСББ. На вулиці вже середина серпня, а розуміння, чи буде тепло і гаряча вода в оселях, немає. Коли будуть вже ліміти, коли буде підписаний договір з нашою постачальною компанією, це газопостачальна компанія «Нафтогаз Трейдинг», тоді він запрацює і в нас буде тепло, буде газ. Перейти на централізоване опалення тут неможливо, бо тиску в загальній системі недостатньо для повноцінної подачі тепла у будівлі висотою 15 поверхів. Не маючи альтернативи, в ОСББ вимушені миритися з умовами газового монополіста. Що стосується лімітів, ми ще не можемо знати, які вони будуть на наступний рік. Нас попереджали, що можливо на 10% поза минулого року ліміти будуть зменшені. Мешканці будинків побоюються, що тепло для них буде цьогоріч значно дорожчим. Проблема взагалі ОСББ в тому, що чомусь нас не визнають населенням. А іноді газопостачальні компанії ставляться до ОСББ як до комерційних підприємств. Тобто нас повністю ставлять в один рядок з якимись там комерційними компаніями, які заробляють гроші на опаленні. Але ж ми навіть не надаємо послуг своїм співвласникам. Тобто ОСББ – це колективний споживач комунальних послуг для своїх мешканців, для своїх співвласників. Для побутових споживачів тариф складає трохи більше, як 7 гривень за куб, а комерційні організації платять у четверо більше. Арифметика нескладна. Якщо минулого опалювального сезону за тепло у квартирі розміром 100 квадратних метрів платили 1500 гривень, уже цієї зими суми у платіжках можуть сягнути 5000. На випадок, якщо газу не буде взагалі, в ОСББ вже закупили бензинові генератори, аби хоч безперебійне електропостачання забезпечити. З Дніпра Олена Мандрюк, Роман Вишинов, подробиці, телеканал Інтермарафон, єдині новини. Ну давай. Ми врубаємо тут. Спасибо, все за роботу. Красиво.